Світлана у сфері громадського харчування працює вже 10 років. В бізнесі задіяні всі родичі. Помаленьку розвиваються. Нещодавно зробили ремонт приміщень, закупили нове обладнання, меблі. Коли почули про проєкт, вирішили взяти у ньому участь. Написали бізнес-план, взяли 50 тисяч кредиту. І тепер з'явилась можливість створити кілька додаткових робочих місць. 50 тисяч ми взяли кредиту і проценти будуть розміщати ісполком. Це теж дуже приємна для нас новості, для бізнесу. Потому что сейчас в это тяжелое время как бы тяжело развиваться. Вот такая программа очень интересна для нас. Світлана – одна з п'ятьох учасників, які вирішили надати свої проекти на розгляд робочої групи. Після презентації проекту члени комісії поцікавилися, яку зарплатню отримуватимуть працівники. А от податківці нагадали про необхідність офіційного працевлаштування. Ще один конкурсант – Рустам Сатаров. Демобілізувавшись із зони АТО, чоловік став на облік до центру зайнятості. Пройшов навчання, отримав грошову підтримку. Коли почув про проект, відразу ж вирішив взяти у ньому участь. Чоловік торгує автомобільними запчастинами. Отримавши 50 тисяч гривень кредиту, відкрив дві точки. Придбав термінал для обслуговування клієнтів. Планує створити два робочих місця. Яка буде сьогодні заробітна плата ваших працівників? Ну, на сьогоднішній день заробітна плата, там ці копійки, воно не те саме. Це спеціаліста не утримаєш. Один переселенець, два вищих образування, йому по-любому 5 тисяч, це так мінімально нахуй. Тому що йому тут нас квартиру, платить за квартиру там, і так далі. Все, чоловік оторваний від своєї. Ну, 5 тисяч, я вважаю. Ну, а второму у нього там є бажання, але ще менше. Ну, поки буде, мабуть, мінімально 3200. Зробивши кілька зауважень, члени комісії підтримали підприємця. Наступний кандидат – Олег Лисаков. Підприємець продемонстрував проекти, які прагне втілити у життя, і поскаржився, що хотів взяти 300 тисяч кредиту, але банк дав усього 100. Гроші потрібні на закупівлю кількох станків, які обробляють метал. На сьогоднішній день набираю людей, приїжджають із різних там областей, біженці. Реально жалко, люди, які вже потеряли всю життя, ну, рукоділля, ну, нет бумаг, нічого. От ми зараз пытаемся, як правильно їх узаконити, я навіть не знаю, як правильно. Вони пробують нормально все, но по закону не можу з ними працювати, у них нет ні паспортів, нічого. Ну, думаємо, я знаю, як правильно. Представили свої проекти також Олександр Коновалов та Дмитро Мацигора. Усі підприємці отримали підтримку міської влади. І відсотки по їх кредитам платитиме місто. Руслан Трибушкін зазначив, завдяки цим проектам у місті повинно з'явитися близько 200 нових робочих місць. А це – додаткові кошти у бюджет. Сьогоднішня цифра там 1 200 000. Я уверен, що це далеко еще не все средства, которые смогут, скажем так, проинвестировать в создание рабочих мест наши предприниматели, у нас еще ну, значительно превышает запас. То есть мы готовы абсолютно все рабочие проекты по созданию рабочих мест, готовы поддерживать, готовы их финансировать, понимая, что с одной стороны мы создаем занятость населения, а во-вторых, люди поворачиваются лицом к городу, понимая, что их поддерживают, за них погашают проценты, и они оформляют людей, платят за них честно налоги, и город получает свой доход, получает занятость населения, и предприниматель получает развитие бизнеса. Руслан Валерійович закликав брати участь у конкурсі всіх, кого зацікавив цей проєкт. До речі, місто Покровськ єдине працює за такою схемою – власний бізнес, банк, місто. І ознайомитися із нашим досвідом вже мають бажання й інші міста України.